Молодюшку впіймали, а про грабіж ніхто й не знав. Патрульні виявили підозрюваного у крадіжці з офісу ще до того, як про це дізналися потерпілі. На вулиці Петра Панча патрульні помітили невідомого чоловіка із наплічником, із якого виступав ватерпас. Полісмени захотіли поспілкуватися із незнайомцем, та от чоловік, побачивши копів, дав драпака. Його наздогнали і при поверхневій перевірці виявили будівельні інструменти, риболовне спорядження та два ноутбуки. Звідки у нього ці речі, пояснити чоловік не зміг, тож його доставили у відділ. У комп'ютері інспектори знайшли номер телефону власника. Він приїхав у відділок і повідомив, що це комп'ютер його і дружини із офісу на проспекті Чорновола. Будівельні інструменти теж крадені. Злодюжку передали слідчим.